Вчора в нас на фракції виступав міністр юстиції. На сьогоднішній день закон вже імплементований і узгоджений з усіма міжнародними інституціями. Доведено абсолютно, що цей закон б'є тільки по високопосадовцям України, наголошую, України. От надважливо, щоб на цьому тижні Верховна Рада, можливо, в четвер, прийняла цей закон. Він є основним. Основним, тому що 50% від цих грошей піде на оборону, 50% піде на забезпечення малозабезпечених громадян України. Це надважливо. Що стосується всіх інших законів про оборону. Насправді це цілий пакет, який удосконалює, покращує роботу оборонного комплексу і також самого безпосередньо Міністерства оборони і всіх структурних підрозділів Міністерства оборони. Ці закони, вони наскільки назріли і наскільки необхідні українській армії і українському оборонному комплексу, що переоцінити, я навіть не беруся. Якщо це сьогодні не буде проголосовано, це, знаєте, буде нова перемога російської пропаганди в українському парламенті.